дуже люблю готувати різноманітні кекси, або, як іще називають, капкейки. Навіть торти іноді інтерпретую по-новому, у вигляді невеличких порційних тістечок. До речі, такі от капкейки можна зустріти дуже часто на фуршетах або на святкових вечерях. І сьогодні я разом зі мною пропоную вам приготувати такий десерт. Будемо готувати сирні капкейки з смородиною і вершковим кремом. Буде неймовірно смачно. Спочатку нам треба взяти глибоку ємність, до неї відправити 120 грамів вершкового масла. Масло дістаньте десь за годинку, щоб воно стало кімнатної температури. Тепер сюди додаємо цукор та ванільний цукор. І ретельно все збиваємо. Масло має посвітлішати, а цукор розійтися. Тож збиваємо за допомогою міксера. Тепер до цукру та вершкового масла ми маємо додати 3 жовтки, а білки залиште на потім. Звичайно, можна яйця збити цілими у цьому рецепті, але якщо ви все ж таки будете відділяти жовтки від білків, то я вам гарантую, що тісто буде більш ніжним та пишним. Знову збиваємо. Тепер до цієї маси додаємо сир, десь 5-9% жирності беріть. Якщо він у вас занадто вологий, краще покладіть його у марлю та трішечки відіжміть, щоб зайва волога зникла і вона не заважала тісту добре-добре підійматися під час випікання. Зараз все це знову перемішуємо. Тепер нам потрібно додати борошно з розпушувачем. Я для себе обрала розпушувач торгівельної марки «Доктор Еткер». Саме розпушувач робить будь-яку випічку більш пухкою. Використовуючи якісний продукт, достатньо буквально однієї чайної ложки, щоб наш десерт був повітряним і ніжним. Тож такий розпушувач для тіста – дуже корисний продукт на кожній кухні, бо з ним кожна страва буде більш привабливою та смачною. Тепер додаємо борошно з розпушувачем до сирно-вершкової маси. Перемішуємо. Перемішали. Відставляємо. Візьмемо білки. Збиваємо їх з дрібкою солі до пишної білосніжної маси. Все, білки збили. І тепер поступово у декілька етапів додаємо їх до тіста. Одразу густе тісто стає більш піддатливим, таким більш ніжним за рахунок ніжності білків. Тісто готове, можемо відправляти його у духову шафу. Випікати капкейки будемо у порційних паперових формочках. Заповнювати їх потрібно десь на 2/3, щоб залишилося місце на зростання тіста. Воно під час випікання буде збільшуватися у об'ємі, тож йому має бути куди рости. Залишаємо. Це виходить десь столова ложка на одну форму зверху. Формочки заповнені тістом, відправляємо у духову шафу, яка в мене вже розігріта до 180 градусів. Випікатися вони будуть 25-35 хвилин.
Поки випікаються кекси, зробимо для них начинку і крем. Начинка у нас буде складатися з смородини. Ви можете взяти будь-яку ягоду або навіть фрукти, які ви любите або люблять у вашій родині. Ягода може бути свіжою і навіть замороженою. Без різниці, тому що зсередину ми будемо робити все одно, підігріваючи її з цукром. Відправляю смородину у сотейник. Так. Цього буде достатньо. Далі сюди додаємо цукор, десь 2-3 столові ложки. Перемішуємо. І чекаємо, поки на невеличкому вогні смородина дасть сік, а цукор повністю розчиниться. Тим часом у великій мисці зробимо крем. Крем у нас буде для цих капкейків складатися з трьох важливих інгредієнтів. Це ж, звичайно, смородина, яка дасть і смак, і колір, вершкове масло і вершковий сир. Спочатку нам потрібно збити вершкове масло з цукровою пудрою. Щоб крем був легким і неймовірно ніжним, потрібно додати вершкове масло і вершковий сир у однакових пропорціях. До вершкового масла додаємо цукрову пудру і збиваємо. Тепер поступово до масла додаємо вершковий сир. Так, і продовжуємо збивати. Так. Подивіться, який гарний крем у нас вийшов, але мені б хотілося, щоб він був цікавий ще не лише за смаковими своїми якостями, а ще й за кольором. Тож додамо сюди до крему декілька ягідок смородини. І знову ретельно все будемо взбивати. Подивитися, що вийде. Все, цього достатньо. І знову взбиваємо. Крем набув ніжно-рожевого кольору. Зараз відправимо його у холодильник. Хай він зачекає там свого часу, поки у нас кекси готуються. Начинка теж готова. Бачите, який вигляд має вона. Її треба теж охолодити. Тож краще перелити у якусь іншу ємність, щоб вона там вистигла. Все. Кекси приготувалися, збільшилися в об'ємі, у них з'явилася зверху золотава хрустка скоринка. Виймаємо їх тепер з форми. Звичайно, якщо ви даєте такі кекси, наприклад, без крему зверху, просто дитині у школу, то залиште ці паперові формочки. Якщо ж ви хочете подавати до столу, то пропоную їх зняти, тому що кекс всередині теж золотавий, ось такий от рум'яний, дуже гарний. Так. Викладаю на тарілку. Ось так. І один кекс я дуже хочу показати вам потім у розрізі. Тож окремо його ось покладу на цю тарілку. Ось так. Все. Є. Далі, що ми робимо? Візьмемо, ну от у мене є такий кухонний гаджет. Це просто насадка для кондитерського мішечка, але мені саме цією насадкою дуже зручно виймати серединку з кексу. Ось так от робимо. Дивіться, ось так, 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 так. Ми маємо зробити ось таке невеличке заглиблення для смородинової начинки. Візьму ось ці кекси і так само зроблю з ними. Тепер всередину викладаємо начинку, так, заповнюючи повністю увесь простір там. Мені подобається, коли смородина все ж таки відчутна, тобто ягоди залишаються цілими. Можна, звичайно, перебити це все за допомогою блендера, щоб утворився ніби джем такий от. Але коли вони лишаються цілими,
Мені здається, так навіть цікавіше. Так, є. Я думаю, цього достатньо. Начинку поклали, тепер треба прикрасити кремом. Крем провів хвилин 10-15 у холодильнику, теж схопився, ось бачите, яку він має структуру. Я візьму кондитерський мішечок і крем буду викладати спочатку у нього. Ви можете крем викласти просто на кекси ложкою. Це не принципово, а мені подобається така акуратна верхівка, все ж таки, яку можна створити за допомогою кондитерського мішечка. Якщо у вас такого немає, візьміть просто дуже міцний пакет і туди викладайте крем, відрізавши кінчик. І тепер цим кремом прикрашаємо капкейки. Тепер тістечка прикрасимо ягодою. Далі прикрасимо м'ятою. Додамо яскравого кольору. Так, зверху трішки присипаємо цукровою пудрою. Нам треба лишень припорошити ось так от зверху. Мені дуже подобається це поєднання кольорів. Подивіться, зелена тарілка, потім у нас йдуть жовті, дуже рум'яні кекси, зверху ніжний крем рожевий і зелена м'ята. Мені здається, це виглядає неймовірно, а смакує, повірте мені, ще краще. Це дуже смачні кекси, які я вам обов'язково раджу приготувати. Готуються, як ви побачили, вони легко і просто, тож у вас обов'язково вийде і ви зможете здивувати ось такими от цікавими капкейками своїх гостей або ж рідних. Я, як і обіцяла, хочу показати, який цей кекс у розрізі. Те, що він гарний, дуже смачний, я вам це гарантую. А от те, що він ще й неймовірний, коли ми його розріжемо усередині, зараз ви всьому переконаєтеся. Так, ставимо кекс. Візьмемо ніж. І робимо наступне. Розрізаємо. Ось так. І дивимося, який він усередині. А всередині він з соковитою начинкою із смородини і цукру. Цукру зовсім мало, тож серединка у нас кислувата, сам кекс солодкий і крем дуже ніжний вершковий. Це неймовірне поєднання, а ще ягода свіжа і м'ята зверху. Тож мені здається, це буде дійсно найкращим завершенням вашої святкової вечері. Бажаю вам настрою, хорошого дня, готувати, експериментувати і отримувати від цього задоволення. Побачимося!